Доброго ранку, хмельничани! На цьому тижні нашу зарядку ми будемо проводити в тренажерному залі «Гладіатор». Тому ходімо за мною, будемо знайомитись з нашим тренером. Доброго ранку! Сьогодні наше тренування ми почнемо з класичної гіперекстензії і так підйоми корпуса на лаві. Опускаємося повністю вниз, розтягуємо спину, піднімаємося до прямої лінії. Вдох, видох. Вправа номер два. Наступна вправа для ніг, підйом на степ. Це може бути будь-яка висока сходинка або, власне, степ у нас платформа. Піднімаємося по черзі однією ногою і з неї опускаємося вниз. Стаємо повністю на всю стопу, впираємося п'яткою, підйом. На одну ногу робимо 15 разів, міняємо, починаємо з другої. Вправа номер 3. Наступна вправа буде румунська тяга з гантелями. Нагружаємо ягодичні м'язи, м'язи спини, біцепс бедра. Беремо гантелі. Ноги перед собою, руки на ширині плечей, опускаємося, таз забираємо назад, вагу переводимо на п'ятки. Коліна трошки згинаємо. Вдох, видох. Вправа номер 4. Наступна досить класична вправа. Жим лежачи можна робити меншими снарядами. Ми зробимо пустою штангою. Пропрацюємо грудь. Лягаємо. Беремо широко руки. Знімаємо на себе. Вдох. Торкаємося груді. Видох. Номер 5. Остання вправа на сьогодні – класичні підйоми на біцепс штанги. Беремо на ширині плечей, відпускаємо вниз, вдох, підйом, видох. Всім гарного дня. Дякую, з вами був Віталій. Займайтеся в тренажерному залі краще з тренером.